Bentley. Як звучить? Ця назва настільки ж мелодійна, наскільки запашна ранкова кава десь у Лондонщині. Але сьогодні я хочу розповісти вам зовсім не про Bentaygo, GT Continental чи новий Flying Spur. Сьогодні я хочу показати вам залаштунки, бо чим відрізняється звичайний автомобіль від Bentley? Ми приблизно уявляємо, ось чим відрізняється сервіс Bentley від звичайного сервісу, нам потрібно дізнатися прямо зараз. Ходімо. Доброго дня. Оп. Так, із дотриманням соціальної дистанції я маску зніму. Це Максим, він головна зірка всього Bentley України. Він знає дуже багато крутих історій про те, як робляться ці машини, а головне про те, як вони обслуговуються. Що я хочу вам разом із Максимом розповісти? Чим відрізняється звичайний сервіс від сервісу Bentley? Всім. Ну так легко сказати. Ну, наприклад. Назвіть, будь ласка, будь-який автосалон в Україні, котрий має посадочну площадку для гелікоптерів. Добре. Якщо в мене немає гелікоптера? Ми можемо вас зустріти. Ми проводимо безкоштовний аеропорт-сервіс. Забираємо ваш автомобіль, відвозимо вас на своєму в аеропорт. Ваш автомобіль зберігаємо в паркінгу з підтримкою акумуляторної батареї. В день вашого прильоту ми його миємо. І зустрічаємо вас в нашому автомобілі. І це все безкоштовно для наших клієнтів. Обалдеть! В раллі на рівні там чемпіонату світу, навіть на рівні чемпіонату України, механіка просто з вулиці до машини не пустять, бо від цього залежить спортивний результат, в деяких випадках здоров'я, в деяких випадках життя. Я хочу прийти крутити гайки на Bentley під, наприклад, твоїм керівництвом. Що мені для цього потрібно? Механік потрібен дуже розбиратися, розуміти специфіку автомобіля, вільно спілкуватися англійською мовою, тому що наші механіки щорічно, щоквартально, щопівроку вони приходять навчання в Англії на заводі місто Крю. Так само, як ці автомобілі збираються на заводі вручну, так і ретельно та охайно і з талантом і з досвідом потрібно відноситись до них. Можу показати, що на один звичайний руль чи кермо витрачається 18 чоловікогодин. А знаєш, дивись на цей шов. А знаєш, чим він робиться на заводі тієї людини, яка робить руйця? Ну, якоюсь дуже дороговалютною голкою, мабуть. Ні, саме дешевою виделкою. Так виходить, в мене вдома є інструменти, навіть не один, для побудови справжнього Bentley, як і кожного з вас. Отак. Ти можеш вдома вечорами потренуватись з виготовлення рулів на Bentley. Тобто машини збирають руками, ви тут теж добре працюєте руками. Ну, давай так. Хто найспритніший у заміні коліс серед усіх ваших механіків? Віктор. В мене є два рекорди особистих по заміні коліс. Один 2015 року на Ford Fiesta ми з Юрою Протасовим замінили колесо за 56 секунд. Ми дуже довго тренувалися і вийшли з хвилини. А другий рекорд – 2 тижні, коли я загубив секретку від іншої своєї громадянської автівки. Пропоную парі. Давай так, хто перший замінить колесо на Bentley, я чи ваш найспритніший механік, той, ну хай буде 10 віджимань прямо тут на ідеальної чистоти підлозі вашого сервісу. Домовились. Почнемо? Давай. Хлопці, умови змагання. Зняти колесо, стукнути його об землю і поставити на місце. Я так кожного дня. На всі гайки. Готові? На старт! Перемога! Так, а що я там маю зробити?
віджиматися. Ну це в мене легше вийде і трохи швидше. Це насправді без тренування, друзі, важко. Вже не кажучи про те, що ця людина навчалася крутити гайки на Бентлі англійською мовою у самісінькій Англії. Мене приблизно в тому регіоні вчили віджиматися. Зараз трошки віддишуся і розіграю для вас цей чудовий пазл. У коментах тут внизу під цим відео потрібно написати «Хочу приз». Ну або «Хочу колесо від Бентлі». Про «Хочу колесо від Бентлі» я напишу, ви пишіть «Хочу приз». І серед тих, хто це напише, я рандомом розіграю ось цей пазл. Підписуйтесь на канал, лайк, дзвоник і окремий лайк з цим хлопцям. Крутим, з крутого сервісу Бентлі, які класно вміють робити свою роботу. Хлопці, браво! А я пішов заливати гіркоту своєї сьогоднішньої поразки водичкою без газу. До нових зустрічей!